Цією багатоповерхівкою по вулиці 14 жовтня 9, що у Хортицькому районі, керуюча компанія «Місто для людей» займається вже майже 3 місяці. Будинок і дістався у вкрай незадовільному стані. А тепер тут оновили покрівлю, герметизували шви, відремонтували ділянки зливової каналізації та розпочали пілотний проект з відновлення під'їздів, а ще замінили старі лавки. Власне, зараз обговорюються подальші роботи, які будуть виконуватись. Мешканці хотіли би продовжити ремонти під'їздів, і мешканці хотіли би провести заміну каналізаційного випуску, але, ну, окрім того, що є бажання мешканців, ще наші фахівці перевірять стан цієї каналізації, цього випуску, для того, щоб переконатися, що дійсно вона потребує заміни. Усі ці роботи у будинку виконують у рамках укладеного із мешканцями індивідуального договору. Загалом по місту протягом року керуюча компанія «Місто для людей» здійснювала чимало поточних ремонтів. Окрім цього, увагу приділяли і підготовці житлового фонду до опалювального сезону. Ми провели заміну понад 6700 метрів погонних інженерних мереж. Це труби центрального опалення, холодного і гарячого водопостачання. Замінили більше 3000 одиниць запірної арматури та оновили близько 500 метрів погонних теплоізоляції. Цього року наша компанія провела ремонт понад 20 тисяч квадратних метрів покрівель. Провели герметизацію швів понад 8,6 тисяч метрів погонних та замінили водосточних труб більше 1 тисячі метрів погонних. Здійснили близько 250 квадратних метрів скління. Тож, аби керуюча компанія виконувала якомога більше ремонтів, містян закликають не накопичувати борги, адже від своєчасної сплати за рахунками залежить кількість здійснених робіт, а від них і комфорт у будинках. Олександра Прошина, Юрій Поворознюк, телеканал Z.